Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 14 квітня, четвер, це 777-й день анексії Криму. У Новоолексіївці Херсонської області поблизу адміністративного кордону з Кримом вибухнув автомобіль. Є загиблі. Велосипедисту, який проїжджав поруч із машиною, під час вибуху підірвало праву гомілку і руку. Він стік кров'ю і помер прямо в машині швидкої по дорозі в лікарню. Заступник начальника Генічеського відділу Національної поліції Володимир Пісоцький розповів, вибухнула машина з номерами, зареєстрованими в Одеській області. Її водія шукають, але серед постраждалих його немає. За попередньою інформацією, причиною вибуху машини міг бути пристрій. При цьому вибух був такої сили, що легковик буквально розірвало на шматки. У сусідніх будинках винесло шибки. У поліції повідомили, що попередня причина трагедії – несправність газобалонного обладнання автомобіля. Автівка вибухнула поруч із кафе, де чимало відвідувачів кримських татар. Верховна Рада обрала прем'єр-міністра і Кабінет міністрів. Новим головою уряду став Володимир Гройсман, екс-спікер парламенту. За його кандидатуру проголосувало 257 депутатів, проти 50. У новому кабінеті 7 віце-прем'єрів. З попереднього уряду залишилися міністри МЗС, оборони, закордонних справ і юстиції. Поки що не обрали голову Міністерства охорони здоров'я. Новий уряд підтримали 239 депутатів. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган закликав ісламські держави до солідарності з кримськими татарами. У Стамбулі почав роботу 13-й саміт Організації ісламського співробітництва на тему «Єдність і солідарність для справедливості і миру». Також на саміті присутні лідер кримських татар Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Шубаров і делегат Курултаю Рустем Умеров. Мусульманське товариство в різних частинах світу потребує підтримки сильного мусульманського світу. Чи можна мовчати, коли відбувається окупація Криму? Наших братів у Криму переслідують і пригничують. Ахтему Чийгозу висунули обвинувачення, а увесь наступний тиждень проводитимуться слідчі дії. Про це повідомив адвокат Чийгоза Ніколай Полозов. Сьогодні в Верховному суді окупованого Криму провели засідання по апеляції Полозова на рішення судді Рідько від 4 березня про продовження утримання під вартою Ахтема Чийгоза, Алі Асанова і Мустафи Дегерменджі. Завтра Чийгоза зачитають обвинувачення. За словами Полозова, справа 26 лютого набуває нових фарб. На текущий момент следователь Никель известил меня о том, что завтра состоится предъявление обвинения Ахтему Чийгозу. Суть этого обвинения я не знаю, потому что документ еще не видел. Его я увижу только завтра. Могу сказать только то, что видно, что следствие торопится, что их подгоняют. Я, в принципе, и раньше связывал, и сейчас, после вынесения прокурора Поклонской решения о приостановлении деятельности Меджлиса, связывают дело 26 февраля и иск в суд прокурора Поклонской о запрете Меджлиса. Я не исключаю, что эти события, эти дела между собой имеют некую корреляцию. Поэтому более подробно об обвинении я смогу сказать завтра, когда я увижу, прочитаю его. И, по всей видимости, на следующей неделе уже следователь прислал расписание. Вся неделя будет посвящена следственным действиям. Не исключаю, что будет еще одно продление стражи, поскольку срок истекает 24 апреля, теперь уже по ходатайству следователя. Надія Савченко продовжує голодування. Стан здоров'я критичний. До неї не пускають ні українських, ні німецьких лікарів. Савченко відмовляється від госпіталізації. Адвокат української льотчиці Ніколай Полозов сьогодні приїхав до СІЗО, аби переконати її в необхідності госпіталізації. Савченко не припинить голодування, допоки її не повернуть до батьківщини. Однак цей процес затягується. Надежда находится 9-й день на сухой голодовке. У нее были очень плохие анализы в пятницу. Уровень вязкости крови был превышен 4 раза. Это состояние близко к смертельному, то есть возможно образование тромба, внезапная смерть, в том числе во сне. И ей провели внутривенные вливания глюкозы и хлорида натрия для разжижения крови. Но, зная саму Надежду Савченко, шансов переубедить ее практически никаких. Речь сейчас идет не о прекращении голодовки, а все-таки о ее госпитализации. Решение о прекращении голодовки может быть. Что касается ее возвращения домой, то вопрос действительно стоит остро, поскольку ранее Путин неоднократно заявлял о том, что этот вопрос будет решен после ее суда. Вот сейчас суд прошел, приговор вступил в законную силу. Мало того, на встрече с госсекретарем США Керри Путин заявил, что
выдаст Надежду, освободит ее, но он не говорит когда. И это самая главная проблема. Сегодня будет открытая линия с президентом Путиным. Я знаю, что многие собираются задать вопрос ему о том, когда все-таки он собирается освободить Надежду, но неизвестно, будет ли он пропущен кремлевскими модераторами. Українцю Олександру Костенко російський суд відмовив в умовно-достроковому звільненні. Адвокат Дмитро Сотніков сьогодні повідомив, що причиною стало порушення режиму, начебто неправильне привітання зі співробітниками колонії, через що його помістили в штрафний ізолятор. Сотніков зазначає, що в ШИЗО Костенко помістили напередодні суду по УДО. Справу Олександра Костенка, так само, як і всіх українців, засуджених на території Росії, Сотніков називає політичними. Данное взыскание, оно политизировано и направлено на то, чтобы именно не дать Костенко освободиться по УДО. Мы будем его обжаловать. Помимо УДО, это у нас статья 79 Уголовного кодекса, есть еще статья 80 замена наказания на более мягкое в виде исправительных работ, в виде штрафа. Вот. Мы будем подавать данное ходатайство, поскольку как ходатайство по 79, так и ходатайство о замене наказания может подавать через полгода. Соответственно, мы будем, чтобы у нас равномерно это все шло, через 3 месяца подавать ходатайство по 80 статье о замене наказания на более мягкое. А потом, если данным ходатайством будет отказано, то еще через 3 месяца мы будем подавать на УДО. И так будем чередовать. Я считаю, что всех украинских политзаключенных в России, да, и всех людей, которые вот на момент оккупации Крыма были осуждены по украинским приговорам, которых потом пересудили по российскому законодательству, их всех будут отпускать одновременно в рамках какого-то политического решения. Залізничний міст до Криму буде введено в дію пізніше, ніж планувалося раніше, дізнався Reuters. У Росавтодор агентству заявили, що перенесення термінів пов'язане з технічними складнощами. Будівництво планують закінчити в кінці 2019 року, а перенесення пояснили тим, що будівництво залізничного мосту вимагає більше часу і технічно складніше, ніж зведення автомобільного мосту, оскільки він повинен витримувати більшу вагу і бути оснащений спеціальними сигнальними обладнаннями. Жителів Керчі переконали, що міст кардинально змінить їхнє життя. А мост даст жизнь Крыму. И, соответственно, цены, которые сейчас, я думаю, что станут ниже. Потому что дорогая паромная переправа. Затраты фирм, которые поставляют продукты, питание и все остальное в Крым из-за паромной переправы растут. Мешканці п'ятиповерхівки у селищі Долини Бахчисарайського району б'ють тривогу. Днями на дверях під'їзду з'явилося оголошення, що всім мешканцям необхідно виселитися зі своїх квартир до 1 червня. Будинок визнали аварійним, його знесуть. Мешканцям запропонували переїхати до гуртожитку або у нові квартири у Ленінському районі Криму. Жителі звернулися до президента Росії Владимира Путіна. Думають, він допоможе. Мне дал председатель квартиру. Я день и ночь на табаке работала. Белого света не видела. И он мне дал первую квартиру. И куда я теперь поеду? 82 года. Кто меня поведет в общежитие или куда я поеду? Надеюсь на Путина. Прошу Путина, как Бога прошу, как родного отца. Пожалуйста, помогите нам, помогите, чтобы нас никуда не выселили. Я проработала 30 лет в колхозе, это официально, 12 неофициально. У меня большой стаж. И сейчас представьте, вот мне 57 лет, я остаюсь бомжом. Это было желание жителей рассмотреть возможность предоставления другого временного жилья. Но в Бахчисарайском районе, но никак не в Ленинском, наверное. В Бахчисарайском районе нет жилых помещений, именно квартирных, для того, чтобы переселить людей. Мы говорили только о возможности переселения в общежитие. Уважаемый Владимир Владимирович, обращаемся к вам, потому что нас упорно не хотят слышать местные власти. С 2014 года мы стучимся во все двери. Наш дом признан аварийным, под снос. 15 семей могут остаться без крыши над головой. До июня месяца нас хотят принудительно выселить в какие-то бараки, где нет ни света, ни газа, либо в студенческое общежитие. Пряму мову з президентом Росії відрепетирували ще у вівторок. Про це повідомляє російське агентство РБК.
Репетицію провели в підмосковному пансіонаті «Поляни», де зібрали кілька сотень майбутніх гостей студії. Учасники прямої лінії пройшли жорсткий інструктаж. Їм заборонили брати в руки мікрофон у дівчат-співробітниць ВГТРК, які будуть підносити його для питання. Якщо виникне якась проблема, то треба підняти руку. Це умовний сигнал. Гостям рекомендували нічого не розповідати про підготовку до прямої лінії, навіть своїм родичам, і не залишати пансіонат аж до прямої лінії. У Київському політехнічному інституті нагородили молодих вчених, учасників всеукраїнського конкурсу наукових робіт «Молодь енергетики України-2015». Серед переможців і Лілія Жебет, єдина кримська татарка, яка працює в Південно-Українській АЕС. Як вона передбачає, вона єдина представниця свого народу в усій атомній галузі України. Лілія Жебет вже 14 років працює на Південно-Українській АЕС. Починала лаборантом, тепер стежить за тим, щоб якість роботи станції відповідала міжнародним стандартам. Адміністративну роботу поєднує з науковою, пише статті та публікує їх в наукових збірниках України та Польщі. Я хочу, чтобы наука приносила пользу не просто, вот я сейчас банально скажу, для людей, для общества. Нет, я учусь для того, чтобы быть полезной для своей нации. Для меня это очень важно. Народилася Лілія в Середній Азії. Наприкінці 80-х сім'я, депортована з Криму, повернулася на батьківщину. Лілія навчалася в математичному класі, поступила в Севастопольський інститут ядерної енергії, потім 8 років в аспірантурі. На всеукраїнський конкурс «Молодь енергетиці України-2015» вирішила відправити своє дослідження про те, як атомна станція, на якій вона працює, впливає на водойоми, які охолоджують реактори. Были рассмотрены вопросы загрязнения медью, были рассмотрены вопросы нитратов, нитритов, были рассмотрены вопросы, были предложены меры, мероприятия для того, чтобы решить вопрос теплового загрязнения Ташильского водоемоохладителя. Это очень важные вопросы для производства, это очень важные вопросы для науки. Крім неї, роботи надіслали ще 900 молодих фахівців. Уже есть у нас и будущие доктора наук, многие стали кандидатами наук, и кандидаты наук с удовольствием тоже участвуют в этом конкурсе. Вчена рада відібрала 88 найкращих робот, а Лілії Жебет виявилась серед них. Диплом молодому вченому вручав Герой України професор Семен Поташник. Лілія ділиться своїми планами взяти участь у наступному конкурсі наукових доповідей. Її тема – прогнозування та вміст радіонуклідів і хімічних речовин у водойомах-охолоджувачах. Роман Спірідонов, Едем Сітаров, Заман, АТР. Окупаційний прокурор Криму Наталя Поклонська заборонила меджліс, поки активні діячі представницького органу перебували за кордоном. В ці дні у Вільнюсі проходило засідання виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар. Окупаційна влада, не чекаючи рішення свого ж російського суду, пришвидшила розправу над кримськими татарами. Призупинення діяльності меджлісу в окупованому Криму нагадує дія радянської влади, яка забороняла національні рухи. Про це заявив лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Президент України Петро Порошенко впевнений, Росія відновлює сталінську політику по відношенню корінного народу. Цілий народ директивою намагаються позбавити голосу. Про це Порошенко написав на своїй сторінці Фейсбук. Это очередное нарушение базовых прав и свобод человека, которое российские оккупанты совершают в незаконно аннексированном Крыму. Обращаюсь к мировому сообществу. Каждый день оккупации несет новые угрозы для жителей Крыма. Единственный путь остановить этот беспредел – прекратить аннексию полуострова и полностью вывести оттуда российские оккупационные войска. Відреагували і в Міністерстві закордонних справ. Там кажуть, Кремль перетворив Крим на зону утисків, залякувань та переслідувань. Ми закликаємо всі країни світу вимагати від держав-окупанта невідкладно припинити масове порушення прав людини на півострові і негайно надати доступ до тимчасово окупованої території міжнародним організаціям для проведення постійного моніторингу ситуації з правами людини, а також об'єднати наші зусилля з метою деокупації Криму. Народні депутати розцінюють дії окупантів продовженням геноциду щодо кримських татар. Звичайно, ми будемо звертатись до міжнародних інституцій. Ми будемо піднімати це питання на найближчій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, яка почнеться цього понеділка, буквально через декілька днів. Це те, що сьогодні в наших силах зробити. Ми будемо вимагати від правоохоронних органів, щоб вони дали оцінку та притягнули до відповідальності, вжили заходів. На міжнародному рівні ми повинні ввести нові санкції
більш жорсткі відносно Росії та Криму, бізнесу, оточення та персонально тих осіб, які порушують права наших громадян. Меджліс як кістка в горлі московським окупантам, які придумують відверту, вибачте, шизофренію про те, начебто, що Крим російський і так далі. Які дії ми будемо далі бити в набат з цього приводу і звертатись до міжнародного співтовариства. Ми будемо виступати на цю тему в парламентській асамблеї Ради Європи. Будемо писати листи посольствам, будемо всіляко піднімати в інформаційному просторі цю тему. Керим Ванат Мілет. Ільвіна Сідбулаєва, Ельдар Есматов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся від Ельдара Курцейтова о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. Побачення.